Пане Володимире, Володимир Зеленський, напередодні президент України, гарант нашої територіальної цілісності, зауважив, що 1200 кілометрів, саме стільки зараз протяжність активного фронту, активних бойових дій в Україні. Скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, де зараз найгарячіші ділянки фронту, де зараз ворог намагається ще виконувати якісь наступальні дії, а де уже йде в глибоку оборону? Ну, власне, мені доволі складно казати, адже все ж таки батальйон «Свобода» – це з'єднання, яке працює, яке тримало оборону, тримає, буде тримати оборону, буде звільняти наші території на окремих ділянках. Доволі складно розуміти, яка стратегічна ситуація по всьому. Це все ж таки більше прерогатива Генерального штабу. Але те, що розповідають наші побратими, які в тому числі в різних бригадах і Збройних сил, Національної гвардії, більше того, батальйони нашої бригади, 4-ї бригади «Рубіж», то один з найбільш гарячих напрямків лишається Бахмутський напрямок, тому що ворог пробує просуватися як і в міській забудові, так і загалом на напрямках. Але просування відбувається у ворога дуже таке специфічне, просування лише у кількості його втрат. Тобто щодня несе величезні втрати, і насправді, от, власне, ініціатива за тим, як вони утилізовують своїх мобіків і ванюшек, ну, просто, знаєте, їм треба давати премію за те, що вони самі себе знешкоджують такими темпами. Пане Володимире, якщо говорити про ці от понад 8 місяців активних бойових дій біля Бахмуту, поясніть нам, не військовим, чому тактика росіян наступна? Що вони якимись малими групами постійно втрачають велику кількість живої сили? Чому, наприклад, не взяти там цих 30 тисяч вагнерівців, які вони вже погубили, і не піти штурмом на місто? Їм і так же ще жива сила не розраховується. Вони і так накривають артилерію і свою живу силу. Сучасна війна дуже сильно відрізняється від того, що ми звикли бачити, в тому числі з радянських фільмів про Другу світову війну. І так само ми маємо розуміти, що під час Другої світової війни ворог втрачав сотнями тисяч на штурмах тих чи інших міст, тому що така була тактика тих диктаторів, тих кривавих маршалів, які не цінували життя людини. І очевидно, що на це було готове, ну, вони знаходили спосіб заставляти і не заставляти живу силу і мотивувати, скажімо так, або віддавати накази, які мають виконуватись. Для мене більш очевидним є, що, по-перше, вони не можуть зосередити всю свою силу на разовий штурм, як оце 30 тисяч, як ви сказали, це по-перше. По-друге, воно не принесе ніякого результату, адже в сучасній війні кількість живої сили не має настільки вирішального значення. Так, це важливо. Але більшості важливо підготовленість, навченість, координація. І дуже динамічні бої відбуваються. Якщо зібрати величезну кількість живої сили, то відповідно буде і величезна одномоментна кількість втрат. Адже якщо вони відправляють малу групу, і мала група пробує просуватися, пробує штурмувати, по ній наноситься ураження різними засобами, в тому числі українську артилерію, і несуть одну кількість втрат. І збільшення кількості штурмуючих підрозділів, точніше ж особового складу цих оторків в цій штурмуючій групи, прямо пропорційно збільшує кількість втрат. Адже таким чином, припустимо, одна наша міна може знищити там 2, 3, 5, 10 орків. А якщо буде більше скупчення, і неодноразово вони так само пробували і більшими з'єднаннями, то відповідно одна наша міна збільшує їхні втрати відповідно до пропорції, скільки зосереджено орків на цьому клаптику. Але треба мати не лише ким воювати, а й чим воювати. І допоки нам Євросоюз шукає мільйон боєприпасів, Сполучені Штати надають в рамках чергового пакету допомоги боєприпасів на 500 мільйонів доларів, надходять повідомлення від наших бійців ССО про те, що снарядний голод у противника теж насправді уже завершився, що їм підвезли боєкомплекти, артилерійські і авіаудари стають на деяких напрямках сильнішими. Чи дійсно це так, за вашими спостереженнями, пане Володимире, чи завершився в них цей снарядний голод?
Дуже складно стверджувати однозначно, що у них був абсолютний снарядний голод. Такого не було. Тобто обстріли, що в Бахмуті, що на бахмутському напрямку, не щухали щодня. Дійсно, кратність і перевага ворога там приблизно з серпня місяця поменшила. Тобто співвідношення було 1:3, 1:5 перевага у орків, на жаль. Але вони втрачають, вони не мають переваги в прицільності і в точності своїх артилерійських ударів, ну і решті ударів, скажімо так. Те, що зараз вони зберігають, пробують далі використовувати тактику на деяких ділянках вогняного валу, зокрема і в місті, руйнують місто, продовжують утюжити місто, і за 8 місяців чи 9 місяців спроб штурму Бахмута, на жаль, дуже мало будівель вціліло, тому що це безперервні щоденні, щогодинні бомбардування міста, і, ну, на жаль, місто від цього дуже сильно страждає і руйнується від кількості і одномоментних, і розтягнутих на стільки місяців цих бомбардувань. Ну, треба мати не лише ким і чим воювати, а й в яких умовах розуміти це робити. І от міністр оборони України Олексій Резніков, вкотре анонсуючи контрнаступ українських збройних сил, зауважив дві ключові речі, що, по-перше, час і таймінг цього наступу буде визначати Генштаб Збройних сил України, а також зауважив, що погодні умови та стан ґрунтів дійсно на це теж впливають, як один із чинників. Наскільки ця погода, яку ми маємо на сьогоднішній день, пане Володимире, впливає на це? І що потрібно почекати, яких погодних умов, аби контрофензива вже почалася дійсно ефективно? В будь-якому випадку треба певну тишу зберігати і довіряти рішенням Генерального штабу. Вони мають повноту уявлення, що відбувається на фронтах, що відбувається на ділянках. І головне, щоб ворог не отримав інформацію, в тому числі з засобів там інтернету тощо, яку йому не потрібно отримувати інформацію. Як впливає стан доріг? Впливає, але повністю казати, наскільки критично та багнюка від мокрої погоди, від того, що вже наступає певне там потепління, від того, що розмиті дороги, від того, що ускладнено проїхати, наскільки це впливає, і розкривати, яка є техніка у сил оборони, і наступальна техніка, і оборонна техніка, не варто. Але давайте просто чекати і сподіватися на рішення Генерального штабу. І головне те, що, ну, найвищим пріоритетом, я вважаю, це використовувати таку тактику, яка забезпечить максимальне збереження життів кожного українського героя. Для цього треба 10 разів все продумати, перевірити, розвідати, розуміти і після того приймати якісь рішення. До цього треба все ж таки в першу чергу чекати рішення Генерального штабу. Пане Володимире, отаке узагальнююче питання, без конкретики, про те, що ви кажете, що не варто видавати інформацію, яку потрібно тримати в тишині. Суть у тому, що зрозуміло, що перемир'я, яке так хоче Росія, як вони кажуть, зважаючи на геополітичну ситуацію, що склалася, тобто ми розуміємо окуповані наші території, буде грати тільки на руку ворогу, тому що він дуже видохся і йому треба це от перемир'я, аби зробити тотальну ротацію. А якщо говорити про нашу Збройні Сили України, зараз тривають бої. Кого вони більше виснажують? Кому вони задають більше шкоди? І оці от активні бойові дії кому більше зашкоджують? У будь-якому випадку наша задача – звільнити всі території України, захистити як і мирне населення, як і державу, як і кожного громадянина України. Це є загальна мета. Ми не починали цю війну, і нам наша задача свята, наша задача – захистити нашу державу. Проте не те, що ворогу певним чином вигідне перемир'я, можливо. Можливо, вони видохлися, але все залежить від наступальної ініціативи, від бойової спроможності і ворога, і наших сил оборони. Відповідно, якщо є, і більшість аналітиків кажуть про те, що ворог
скажімо так, зламав певним чином свій наступальний потенціал або доламує під Бахмутом, під Авдіївкою, на інших напрямках, східних напрямках Донецької області. Очевидно, що воно так, але треба все ж таки поставити певну крапку у спробах ворога просуватися. Тобто все ж таки остаточно зламати його спроби наступу просуватися тощо.